Свою роботу потрібно робити так, щоб від неї отримувати задоволення. Важко піднятися на певний рівень у творчості, але ще важче утриматись на цьому рівні. Я усе своє життя працюю над собою і досконалюю себе. Це слова народного артиста України Степана Петровича Гіги. В сьогоднішньому епізоді «Кіно і віно і доміно», де вподобання та зацікавленості наших героїв розказують про їх внутрішній світ. Степан Петрович, тут така дуже сильна фраза «Усе своє життя». Це з самого дитинства. Так, з самого дитинства. І не тільки я живу, в мене таке кредо, а я і так навчаю своїх молодших колег, послідовників моїх, своїх дітей, моїх дітей. Тому що завжди треба відчувати, в мистецтві треба відчувати жажду до роботи. Завжди треба працювати над собою. Якщо ти не працюєш над собою, ти можеш певний час просто розтворитися. Якщо ти не робиш те, що тобі дав Бог, якісно, ти так само можеш розтворитися. І тому я завжди своїх дітей і своїх послідовників чув так. Не дай Боже піднятися до якогось рівня і відчути, що я вже зірка, я вже досягнув чогось. Ні. Вже все закінчено. Тобто жажда до роботи. Творити, тому що те, що ти робиш, ти повинен винести на суд глядачів. Ти ж не для себе робиш, а ти, як артист майновець, ти робиш для глядача. Глядач прийшов до тебе на концерт, і ти йому повинен віддати частину своєї душі, свою енергетику, тоді він тебе відчує. Якщо з першої пісні артист знайшов зв'язок із глядачом, тобто проклав ту ниточку, значить, ти професіонал, ти зробиш свою роботу правильно, і ти її доведеш до кінця. Тобто я з самого дитинства жив по такому принципу, тобто дав Бог мені спілкуватися із добрими людьми. У мене мама і тато були прості, звичайні люди, працівники, тобто ми були, я був з бідної сім'ї, можна казати. Але я із своїх батьків мав велику підтримку, дуже велику підтримку. Страшно любив музику. Я слухав, ну була одна радіоточка, я слухав, я кожного артиста впізнавав по голосу, по тембру. Що я кажу зараз, що дуже важливо, так само співак повинен мати свою манеру, свій тембр, індивідуальність. Тобто це я. І тому мені нелегко було в дитинстві, було всяке. Але на моєму шляху попадалися добрі люди, ті, які мені в свій час підказали. От я хочу згадати, в нашому селі був, називають його самодіяльний композитор Петро Михайлович Світлик. А його дружина, моя перша вчителька, надзвичайно чудова людина була. Я її так любив, ну просто її обожав. Але це були перші-треті класи, ось ми ще маленькі були. І якось так сталося, що я не пам'ятаю, яке то було свято, то було дуже давно, ще маленький був. Я прийшов з квітами, Олена Відорівна називалася, моя вчителька. Світлик Олена Відорівна. Я прийшов привітати, з квітами прийшов додому, тому що недалеко від нас вони жили. Святом, квіти, Олена Відорівна, вітаю вас. Чи то 8 березня було, я не можу згадати, яке. Ну, мабуть, 8 березня. Я зайшов до хати, привітав. Я в школі співав. Наприклад, була ялиночка там на заводі, де мама і тато працювали, новорічно. То всі вірші, як розказували, я співав. То всі знали, що я співаю в селі. Ось, я зайшов, Олена Вірівна каже, Петро Михайлович, ну послухай, як цей хлопчик гарно співає. А ну ходи сюди. Він сів за старий фортепіано,
Ходи до фортепіано. Я підійшов, тільки так от борода торчала за клавіатури, я став. Він мені грає, я заспівав, і так повернувся, каже: знаєш, з цього хлопчика буде велика людина. Я тоді не брав до уваги. Ну, сказав мені, ти сказав. Але чогось через все моє життя оця його фраза, тому що це був досвідчений людина, досвідчений педагог. Такий маленького росту, я навіть пам'ятаю його, як він виглядав. Ось. І це був такий, от щось в мене тут сталося. Ну і я помаленьку в школі почав співати. Вчитель співів Михайло Іванович Копінець, мене всюди там і солістом хора, і там, і дуети робив. І він побачив, що я то дуже люблю. А чому він побачив? Тому що я перед кожним уроком стояв біля вчительської і просив, щоб я його баян заніс у клас. Це для мене була велика честь, щоб я його баян заніс у клас. Ось, ну, помаленьку, якось, де моя школа була? У Білках, у моєму селі, я ж не сказав, де я народився, в Білки, на Іршавщині, був культмах. Тобто магазин, де продавалися різні інструменти. Так. А я маленьким хлопчиком, мама, тато на роботі, я недалеко в центрі народився, я забігав в магазин, спочатку ходив, роздивлявся, а потім просив пограти. То на гармошці, то на баяні, то на акордеоні. Я собі грав, потім я через певний час навчився, я собі, мені дівчата дозволяли брати інструмент, який я брав, я собі в магазині грав. Сьогодні би це називалося як демонстратор. Але дуже хотів мати свій інструмент, і якось мамі кажу, що я маленький, ще в школу не ходив, кажу мамі, кажу, я так хочу гармошку, а скільки вона коштує? Кажу, 25 рублів. Ну, а мама діставала 75 рублів зарплати тоді. Каже, добре, прийде тато, ми поговоримо. Тато прийшов, мама сказала, тато так посміхнувся, каже, ну як хоче дитина, то давай купимо йому. Мені купили ту гармошку. Який я був щасливий. Я прийшов додому, приніс ту гармошку, протер, сів на вулиці, почав грати. Щоб чули всі, що я вмію грати, що я з села. Я таке задоволення отримував. Ну і грав, а потім якось Михайло Іванович Копінець, вчитель співів у школі, сказав мамі моїй, треба, щоб ваш хлопчик вчився музиці. Ну і мама, само собою, підтримала. І у школи музичної не було в нашому селі, ще село Велике Білки, було тільки в Іршаві. Ну, зрозуміло, мене туди не взяли, музичну школу в Іршаві. Ось, ну, так сталося, що не взяли, не знаю чому. Ну, десь я догадуюся чому. Але я не попав і не мав я щастя вчитися в музичній школі. Тоді Михайло Іванович каже мамі, ну дивіться, я з ним буду займатися. Я йому дам знання, навчу його, але не дам йому атестату. Прийдеться йому поступати, він не буде мати атестату. Тобто, як з музичної школи. Мама каже, ну так. Ну. І я почав займатися з Михайлом Івановичем. Я займався, вчив нотну грамоту, по баяну я вчився вже в нього. І прийшов час, він каже, треба йому баян. І в мене той баян ще у сестри моєї мами є етюд. Це є заказний баян, який Михайло Іванович, мій вчитель, заказав той баян, я його отримав, я вже на своєму. Так, я приходив просто в школу і займався на його інструменті або на шкільному інструменті. Ось. І так в мене йшло навчання, я вчився, і я просто цю людину надзвичайно поважав. Я його дуже любив, як і вчителя, і як людину поважав. Не повірите, я навіть переймав його манери. Я пам'ятаю, як він йшов по селу, його походка, я навіть переймав його... Намагалися у всьому копіювати. Так, настільки він мені подобався. І я, в принципі, завдячую Михайлу Івановичу всім
тим, що я маю сьогодні, що я досягнув сьогодні. Він мені дав все. Але була ще одна сторона, де я формувався як музикант. У селі нашому створювався ансамбль «Зелені Карпати», тоді це було модно. Тоді ми грали тільки вживу, не було ніяких фонограм. І я малим хлопцем, чи то сьомий, чи то восьмий клас, я не пам'ятаю, я попав у ансамбль «Зелені Карпати». Коротше, ми танці, весілля. Надзвичайно популярна була група «Зелені Карпати». І за що я дуже діставав у школі, то мене так ганяли в школі. То неправда. Ну, у мене вдовге волосся було ще зі школи, і за це я теж діставав. Я, наприклад, коли в неділю танці в селі, то я або заходив, або через вікно заходив, тому що вчителі чергували на вході. На вході не пускали. Щоб я не зайшов. Або через кабінет директора заходив, я собі співаю на сцені, навіть не далося, що я співаю, а не чекати, коли я буду проходити в зал. Коротше, я хитрив, але діставав за це, не дуже мене любили вчителі за це в школі, ось, ну, але то було моє. Я там в ансамблі, в принципі, формувався як музикант, той музикант, яким є сьогодні, мається на увазі, попсовик. Тобто я треба було на барабанах грати, я грав на барабанах. Треба було на клавішах, пішов клавішник в армію. Мультіінструменталіст. Всі інструменти я освоїв, і то мені дуже допомогло в житті, коли я вже почав писати пісні, аранжування почав писати, надзвичайно допомогло, тому що я практично знав кожен інструмент. І це була така досить така серйозна школа. Серйозна школа. Було таке, що мій однокласник, я його попросив, щоб грав на клавішах, на органі тоді називалося. А його треба було навчити, а я вже то знав. Я Михайла Івановича попросив ключ, тому що він, це мій вчитель, тому що він вів, був художнім керівником ансамблю «Кукурузуват», ансамбль пісні і танцю. Він мав ключ від будинку культури. Кажу, Михайло Іванович, дайте мені ключ, я вечором хотів позаймитися. Він мені давав ключ, ми заходили в нашу каптюрку. Я навіть светр попалив, закрив лампочку, щоб не видно світло було на вулицю. І ми там собі допізна займалися, ну а рано йшли в школу. Ось, і так десь воно йшло. Так група була? Група «Зелені Карпати». Навчились ти його грати? Так, навчив його грати. Скільки там було всього, але то вартувало того. Ще такий момент собі згадую, у нас у школі в актовому залі було фортепіано. І я десь тихенько закрадувався туди, грав собі на фортепіано, поки мене не побачили вчителі і заборонили мені туди заходити. Знову ж таки, Михайло Іванович дав мені ключ, каже, не будеш мати ключ, як нікого не буде, заходь собі туди, займайся, скільки хочеш. От розумієте, скільки мені допомогла ця людина. Не було багато доброжелателів тоді у селі, тому що, ще раз нагадую, я був в звичайної простої сім'ї, але оця людина, Михайло Іванович, він мені дуже багато допоміг і дуже мені багато дав. І що саме головне хочу сказати, скільки мене вчив, він ні одної копійки не взяв у мами. Скільки раз мама зверталася, ну щось там заплатити, ні одної копійки не. Віддячити? Ні, абсолютно. Це все було просто з доброї волі. Ну а потім армія, Совєтський Союз. В армії грали? Я попав, не повірите, в Виноградові, тут був збірний пункт, я перед словом, я поступав в училище 4 рази музичне. Не поступив перший раз, не поступив другий раз, не поступив третій раз. І ясно, мусив йти в автошколу, так як всіх. Перед армією автошколу. Я закінчив автошколу, отримав права. Ну і виноградує там, дивишся, ходить офіцер і вибирає. Вибрав 6 чоловік. І ми собі сидимо, не знаємо куди. Нам кажуть, ви їдете в Угорщину. А чого? Виявляється, комісія за комісію. А виявляється, нас відібрали в десантні війська. Я думаю, о, мамо рідно, що я там буду робити? Я ж нічого не вмію робити. Ще коли сказали,
що ми ще з парашутів будемо прийти. Це такі хлопці з села. Відвезли нас уже в Угорщину, а я останню комісію не пройшов. Мене так відкинули. Я там у тих бараках, собі там у соломі сижу, а ці хлопці, які п'ятьох відправили, а я один лишився. Вони мені гітару подарували. Лишили. Акустична, звичайна гітара. Ось я собі сижу там, граю, собі співаю. Тут забігає якийсь офіцер. Іди сюди. Він думає, що сталося. Іди сюди, бігом. Виводить мене на плац. Там такий радіо, колокол. Ось якийсь мікрофон, клюшка ця, що з магнітофона. Співай! Кажу, що співати? Що хочеш співати? Море солдатів, офіцерів. Стоїть генерал, вже бачив, що генерал був великі погони. Співай. Я заспівав. Підходить до мене генерал. Хорошо поєш. Дякую. Ну все, йди. Я пішов в той барак, собі сижу, собі там граю. То не один день, то декілька днів там було. І тут підходить такий, пам'ятаю, старший лейтенант, лисий повністю, абсолютно, голова блистить. Ти Гіга? Кажу, так, ну йди зі мною. Виходжу з ним, стоїть той капітан, який мене тягнув на пляц. Сідай в Волгу. Чого я в Волгу сідати? А цей старший лейтенант каже, тебе буде хороша служба, тобі повезло. Що за служба? Я не знаю, куди йду. Сів я в Волгу, ззаді є, сидіть вперед. Я сів вперед, та їдемо. Їдемо, кажу, а куди ми їдемо? Будапешт. А де я буду служити? І мені тоді каже, ти будеш служити нормально? Ну, ага, вірю я вам. Приїжджаємо в Будапешт, в будинок офіцерів. Па-пам. Заходимо. Виявився цей капітан, який мене потягнув співати. Він був начальником відділу культури у будинку офіцерів центральному. Тоді називалася Южна група войск. Завів мене, малий зал, величезний зал був там, я чув всі групи. Іліш, Омега, Неотон Фамілі, всі мадярські групи. Це для мене це теж було дуже важливо, так як я музикант, дуже важливо. Але завів мене в малий зал. Блін, я дивлюся на сцені. Аматі барабани, вермана апаратура. Тоді, 78-й рік, я, тільки можна було мріяти про таку апаратуру. Каже, це твоє робоче місце. От тут ти проведеш 2 роки. Добре. Ну і то у нас було 5 чоловік, 5 хлопців, наша команда була. Ми, скільки років пройшло, ми до сьогоднішнього дня спілкуємося і час від часу з'їжджаємося тут, тому що 2 хлопців було з Москви. От Вадим, гітарист, і Саша, вони з Москви. А інші хлопці були з України. І ми спілкуємося до цього часу. Тобто нас та армійська дружба так от з'єднала. Плотила. Абсолютно. І нас, ми нічого не говоримо, ми просто про себе, про свої, як зустрічаємося, про своє життя, про сім'ї, так от ми розмовляємо. Але це дуже, дуже така, ну я знаю, ну тоді як було? Якщо ти не пішов в армію служити, значить ти не мужчина, правильно? Ось, тому ці роки до мене добре прийшли. Решті-решт я звільнився. У 80-му році, рік Олімпіади в Москві, я звільнився з армії, прийшов додому, ще трошки з хлопцями грав, ну і вирішив все-таки добивати музичне училище у Жороцьке. А тоді у нас, у хлопців, які відслужили армію, була така можливість, що поступати ну, в училище чи в вуз можна було без… Певна пільга була. Пільги, без конкурсу. Тобто конкурс вже не існував. Головне – здати спеціальність. Спеціальність, так. Да. Ось. Ну і я вирішив штурмувати знову музичне училище. Ось. І пам'ятаю, співаю я екзамен по вокалу. Ну, сидять викладачі. І один із викладачів, диригент, хоровик, сів за фортепіано, за рояль, вірніше, в класі за рояль, і каже, ну, давай, співаємо гами. Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Чую, десь плюс-мінус ля вверху. А так, ще. Сі бемоль, сі. А ще? Кажу, добре, давайте. До верхнє для тенора це... Не кожен тенор це співає. Показник. Я заспівав. Так повертається, каже, що цей хлопець три рази не поступив. Став та й пішов з класу. І решті-решті я поступив в музичне училище. Але вже знав, що я буду обов'язково в консерваторію поступати. Так сталося, що директор Журовського театру Руснак якось чи позвонив, чи не йшов у мене. Вже не пам'ятаю. Каже, слухай, у Трускавці проходить фестиваль «Золоті трембіти». Це український чи республіканський. Я кажу, ну аж, давай поїдемо. Я їду завтра, давай поїдемо туди. Кажу, що будемо там робити? Співати будеш? У мене білі кеди, джинсовий костюм. Та я поїхав. І тут мені кажуть, співак із Ужгорода. Я встав, ні прізвища, нічого. Я встав, кажу, я. Давайте на сцену. На сцену. Я вийшов, встав, заспівав. Та й пішов собі. Кажуть мені, там другий тур маєш бути. Добре. Я знову на другий тур. Співак із Ужгорода. Заспівав, пішов. Третій тур. Співак із Ужгорода. Заспівав, пішов. Тут збирають усіх. Я собі сів ззаді, сиджу. А де у нас? А, всі премії роздали, все повністю, всі там, перший, другий, третій, всі місця роздали. Я собі сиджу. А де у нас співак із Ужгорода? Кажу, я. Гран-прі. Кажу, моє прізвище Степан Гіга. Гран-прі Гіга Степан. І так я отримав гран-прі. І це для мене було, знаєте що? Мені треба поступати в консерваторію і їхати в Київ жити. У мене дочка вже народилась. Дитина. Треба ж кошти, треба десь жити, щоб на наступних екзаменах бути. А тут мені кажуть, у Палаці Україна концерт лауреатів фестивалю «Золоті трембіти», ти відряджаєшся на фестивалі. Це для мене було щастя. Я готель маю, я маю дубові і концерт, і я собі йду в консерваторію поступати. Добре, все, я прийшов в Палац Україна. Борис Григорович Шарварко керує всім процесом. Репетиції. І тут от якось так випало. У мене екзамен в консерваторії по сольфеджіо вступний, а тут репетиція. Співпало. Що я маю робити? До Шарварка підходити – це краще не підходити, це гром. Чекаю, я не можу, я не співаю, просто немає моєї черги, я не розумію. Кажу, Борис Григорович, у мене в консерваторії екзамен вступний, ви могли б мене трошки раніше поступити? Ти що сюди прийшов, поступати чи на концерт? Я кажу, та поступаю в консерваторію. Не, як він каже, не заважайте, що... Але, дякую Богу, він мені зразу каже, давай йди співай. Я заспівав, прямо в концертному костюмі відлітаю, ловлю таксі із Палацу України до консерваторії на Хрещатик. Привітаю, а в фойє консерваторії декан, огнєвий, і не пам'ятаю ще хтось. Я залітаю, а екзамен вже йде більше 40 хвилин. А то сольфеджіо, то письмовий цей диктант. Я тільки зайшов, ти що собі дозволяєш? Ні, ви що собі дозволяєте? Екзамен вже 40 хвилин йде. А я кажу, ну та, вибачте, кажу, але я на репетиції був у Палаці Україна. Який Палац Україна? Ви що сюди поступати прийшли чи на концерт? Я, коротше, стою білий і думаю, ну все, я вже поступив.
Ти як 40 хвилин екзамен йде, ти більше диктант. Та стою, голову пустив, каже декан Зіна Петрівна Бузіна, каже, бігом у клас. Ого, я заходжу у клас, вона за мною, заходжу у клас, там двоє хлопців, приймали, аспіранти, приймали нас екзамен, так подивилися на мене, ви хто такий? Кажу, абітурієнт. А що ви хотіли? Екзамен. Екзамен здавати. І тут Зіна Петрівна, це у нас опоздавший, на по-російськи сказала. Посидіть його, кажу, я готовий, кажу, я готовий, я йду. Не так посміхнулися, а нема місць. Знову стою, ідіть принесіть собі стіл і крісло. Я через коридори несу стіл, кладу прямо перед ними, де їх стілка, і тут во. Крісло, сів, сижу, і собі говорять, а абітурієнти всі пишуть. Що таке диктант письмовий? Є мелодія, а то двоголосний диктант. Тобто за весь екзамен викладачі можуть зіграти 10 разів. Не просто треба запам'ятати, треба запам'ятати і це викласти на нотному стані. Двоголосний диктант. Все, знаками, все, абсолютно, в тональність попасти. Ну, та і я сижу, всі та й сижу. Вони собі говорять, потім дивляться на мене. А ви чому не пишете? Кажу, що? Як що, диктант? Та кажу, хоч один разочок зіграйте мені. Вони посміхнулися, кажуть. Та ми ж вже всім зіграли. Ну, добре, як виняток. Добре, зіграли мене, я собі точечки наклав. І знову сижу. А що ще? Один разочок ще. Ми всі зіграли мені ще раз, я собі написав все і здав, а всі ще пишуть. Каже, ви що, готові? Каже, ну так. Ну, я якщо нічого не придумаю, то що чув, то записав. Ви впевнені? Не дуже, кажу, але то, що чув, то написав, більше нічого не придумаю. Поклав листочок, пішов собі, курю на вулиці. Тут іде знову декан. Степана, ви що здесь? Кажу, та я вже знав. Як? Так я вже знав, я написав. Ну, дивіться мені. Коротше, заходжу в клас, вже зібрали всіх, після того, як вже написали, перевірили. А де в нас опоздавши? Я кажу, я. Ви знаєте, що ви там написали не в тій тональності? Опа, приїхали. Ну, кажу, як почув, так і написав. Ну, ваше щастя, що на наступному іспиті дозволяється писати в паралельній тональності. О, супер! Ви згадали консерваторські роки. У вас був ваш вчитель вокалу. Що вам найбільше запам'яталося про вашого вчителя? Ну, я про мого професора, він же ж народний артист України, Костянтин Дмитрович Огнєвий. Він вже став тоді завкафедрою, завідувачем кафедрою. Я можу дуже багато розповідати про нього, тому що я вже казав, що це надзвичайно добра людина. Мені запам'яталося, що його дружина, ми її називали так ніжно, всі студенти навіть, Леночка. Вона працювала у університеті імені Шевченка. Вона час від часу нас, студентів, запрошувала до них додому. Їхня квартира була ззаді Софіївського собору. Надзвичайно світла квартира. Там така добра аура була. Ми приходили до Костянтина Дмитровича, вона накривала нам обід, стіл. Ось Костянтин Дмитрович нам показував. У нього було багато пластинок. Дуже хороша техніка була. Багато пластинок, власне, класичних, класики оперної музики. Ось, і це мені так запам'яталося. Дуже багато він розповідав про, ну, про Лємішева, само собою, а про нашого земляка, великого земляка Івана Семеновича Козловського. Він спрацював з ним і дуже багато розповідав цікавих речей. Ось, але був, ну, по-перше, в консерваторії, коли я
почав вчитися, я навіть не міг збагнути про те, де я знаходжусь. Там практично тоді викладали всі світила світового рівня. Євгенія Семенівна Мірошиченка, Микола Кондратіч Кондратюк, Дмитро Михайлович Гнатюк, Анатолій Мокрий, тобто весь світ тої української. Тому що вони тоді співали і оперу, і співали так звану естраду туди. От якщо задати, у Костянтина Дмитровича була популярна пісня «Чорнобривці». Це ж він перший виконавець. Це тоді вважалося естрада. Ось. І зрозуміло, що коли я попав до середовища таких людей, ну ти не можеш бути, вибач мене, просто студентом. Ти мусиш щось робити, досягати рівні. Тобто, коли ти бачиш біля тебе той професор, той, який пройшов життя, який вже створив свої світові шедеври, ти не можеш бути інакшим. Мусиш, хочеш, не хочеш, мусиш тягнутися. І я собі пригадую, постійно пригадую один момент у житті. У мене день народження був, 25 років. Я вранці встав, прийшов в консерваторію, мене ніхто ще не привітав. Тоді ж не було мобільних телефонів, нічого. Мене ніхто не привітав. Я тільки зайшов у клас, ну і розтягнувся, ноти на рояль. Любочка, наша концертмейстер, це просто концертмейстер від Бога. Мені так само люблячі називали Любочка, вона Люболюсівна, а мене тільки Любочка називали. І каже, я ніби займатися там ноти, а мій професор каже, Стьопа, ходи зі мною. Я кажу, я думаю, що на коридорі. Ні, одягнись. Я одягнувся, ми вийшли з консерваторії. А біля консерваторії було таке кафе, «Затишок». Ми тоді ходили туди, там був бульйончик і така ніби ватрушка, піца така. Ми тоді забігали завжди там перекусити, поїсти. А ми вийшли, каже, йдемо зі мною. Зайшли в «Затишок». Костянтин Дмитрович замовив нам бульйончику там по тій маленькій піці, такі піці були, як ватрушка. І замовив нам по 50 грам конячку. Ми сіли за стіл, Стьопа, я тебе вітаю, з днем народження, там, ну, побажав мені. Повірте, в мене сльози були на очах, оскільки я якось то сприйняв так, що мій викладач, мій вчитель, він пам'ятав, що студента 16 листопада, день народження. І запросив мене туди в кафе на той такий маленький обід. І привітав мене, ми прийшли у клас, каже, ну, сьогодні ти не займаєшся, відпочивай. А я, коли вчився в консерваторії, я мав багато роботи. Я і на Галапоштамті працював, і на вчислювальному центрі, там самодіяльний світ, там і ганяв по місту. Тоді можна було заробляти і ще й стипендію отримав. Я вже тоді і сім'ю забрав, тоді в Києві вже був. Ось. І ну, ці часи консерваторії навчання вони мені запам'яталися, тому що ще один випадок був. Я все життя готувався, знав, що я буду тим, ким є сьогодні. Я любив попсу, я любив рок. Тоді, коли було заборонено слухати рок-музику, я мав транзистор, я тихенько думав, добре, що в селі там не дуже в будинку. А я собі слухав і «Голос Америки», і «Свободу». До речі, Сєва Новгородцева я слухав, коли ще я був пацаном. І якось я їду в машині, телефон задзвонив, дзвінок, номер, невідомий номер, я піднімаю телефон. Здравствуйте, это Сєва Новгородцев. Думаю, що за прикол? Да-да, это Сєва Новгородцев. Можна вам інтерв'ю коротеньке? Буквально 3 минутки. Кажу, так, будь ласка, будь ласка. І мені запитався Женя, пам'ятаю, про що йшла мова, як Сєва Новгородцев позвонив. Радіо BBC. І це
Ми буквально 3 хвилинки поговорили, він мені подякував ввічливо. Думаю, нічого собі, я пацаном слухав під подушкою. Кожне слово ловив. Так, так. А тут в мене все одно в році інтерв'ю брав. Це дуже для мене було якось, я навіть не міг чекати. Два слова розкажу. Ну, ще про закінчення консерваторії. Я ж все життя готував себе, як, скажімо, естрадний співак, попсовий співак, а там мене вчили, вели як оперного співака, тому що тоді не було естрадних факультетів, ніяких не було. Я виконував все, що від мене вимагалося, як від оперного співака. Я і в студії співав, і працював у студії, тобто паралельно в оперній студії консерваторії. А оперну студію вів Дмитро Михайлович Натюк, з ким ми були дуже великі друзі. Це прекрасна людина. На одному з концертів, пам'ятаю, у палаці спорту Дмитро Михайлович відспівав. І дивлюся, він так за кулісами, такий столик, стілець, він собі сів, сидить. Я пішов, кажу, Дмитро Михайлович, кажу, так, може, примерочку? Ні, Степанку, я чекаю твою Яворину. І так якось стало, каже, Дмитро Михайлович, так то ще є час. Я послухаю. Ось. І так сталося, що я закінчую консерваторію, і мене викликають на кафедру. Я заходжу, кафедра була в нашому класі, де ми займалися. Я заходжу, сидить Венедіктов, Мокренко. Венедіктов був тоді директором оперного театру, Мокренко Антон Юрійович, секретар по організації театру. Євгенія Сергійовна Мирощенко, мій професор Костянтин Дмитрович. Я заходжу, всі кажуть, Венедіктов каже, Степан, хочу вам повідомити, що перше в історії ви, як випускник консерваторії, направлений і рекомендований солістом Національної опери. Ну і зворотньо на вас подали запрос, як випускника, солістом Національної опери. Що це означало? Для того, щоб стати не солістом, а стажером. То проводився тоді всесоюзний конкурс. Конкурс окремо тенорів, окремо баритонів, окремо басів, окремо сопран, мецосопран, колоратур. Якщо і тоді з Радянського Союзу все з'їжджалося там, я знаю, чоловік 50-60, там скільки, ну багато. І сиділи худрада на чолі із Степаном Турчаком покійним, з диригентом, головним диригентом оперного театру. Симфонічний оркестр. Прийшов, значить, прийняли стажери. 2 роки в стажерах, і потім, можливо, ти попадеш у трупу тоді. Можливо. Можливо, так, це точно так було. Ось. А тут відразу. Тут мене запросили солістом Національної опери. А я це дурачок. Кажу, та я не хочу. Нащо я це говорив? Євгенія Семенівна Шепокіївна зривається. І мені по морді, та ти такий, ти сякий, ми тебе з тої помийної ями, то естрада була помийна яма, з тої помийної ями витягуємо. Ми тобі відкриваємо дорогу в життя, в національний оперний театр. А ти, коротше, так не лупцювала там, так я вириваюся, вибіг на коридор. А той момент, мій професор каже, та я йому це 5 років говорю. Я вийшов, вирвався з класу, коротше, став собі там колони, так сперся, руки назад сперся і стою. Думаю, та мене язик тягнув. А хто така Євгенія Семенівна Мірошиченко? Це примадонна світу. Та вона в Міністерстві культури, якщо би сказала тоді, а я так і думав, що це так і буде, що б сказала одне слово, мене б з лиця землі стерли. Я б ні естраду не співав, ніде б я не співав в житті. Це дякую до Богу, що вона така, вона хороша людина, але вона так зірвалася тоді. Але вона могла це зробити. Могла це сказати, що от ідіот, ми його в оперний театр. Не хоче співати перед зі мною. Він не хоче співати. Коротше, я стою. Відкриваються двері. І перше виходить Євгенія Семенівна, студенти йдуть всі, ходять по коридору. Вона знову, ти ще тут,
Ти такий, ти такий, ти такий, бабах, знову як мені дасть, чи я не пам'ятаю, куди, рукою брав. Ну а що, я жінка, народна артистка Радянського Союзу, професор, я стою, ні слова не говорю. Коротше, все закінчилося, я заходжу в клас, сів, голову пустив, кажу, Костянтин Дмитрович, мені все, кінець. Ну, я знаю, ну ти знаєш, що Женя може все. Кажу, та, я думаю, що все. І, коротше, мені не давали диплом, я все-таки виборов відкріплення. Мене запрошували тоді солістом у Волинської філармонії, тоді вже створили були групу, називалася «Рандеву» група. Там тоді Василь Іванович Зінкевич працював вже на той час з групою з Дімою Гершезоном. Коротше, Геннадій Михайлович Місан, перепрошую, директор філармонії, приїжджав на всі мої екзамени в п'ятому курсі, все дивився. І він сказав, що вас вже чекає трьохкімнатна квартира в Луцьку, хай сім'я переїжджає, а ви здаєте державні екзамени, і ми вас чекаємо, і група чекає вже все. Ну і тут мене перейменили в Ужгород. Приїхали з Ужгорода, управління культури, та ти не патріва свого краю. Та от Іван Попович поїхав, та от Микола Мозовий не зупинився. Коротше, через Ужгородську філармонію всі прийшли. Всі прийшли. Вплоть до групи «Круг» з Руханою. А ти от, та ми тобі дамо квартиру, що ти переживаєш? Я кажу, так мене там квартира чекає там. Та ні, давай до нас. Добре. Я повівся, приїхав в Ужгород. Кажу, ну, тобі ж треба групу. Все буде, ми тобі зробимо штат, буде група, все набирай собі, апаратура є, квартира та я буде. Ніхто мені ніякої квартири не дав. Коротше, я вже створив групу, джаз-рок, група «Бескет» була. І так хлопцям зробили гуртожиток, там, де зараз, де культосвітнє училище, той гуртожиток, зараз вже інститут мистецтв. Хлопці там жили, а я ранком 4-й годині з Білок, з села Білки, на автобус. Приїжджав в Ужгород, цілий день репетиції, останнім автобусом знову село. І так я на репетиції їздив. Зробили програму, поколесили весь бувший Радянський Союз. І в тоді мене розформували. Колектив. Я лишився один. І що мені було робити? Дякуючи Богу, що директор філармонії Іван Іванович, хороша людина, я кажу, мені би треба інструмент. А скільки він коштує? Я кажу, не знаю. Я тоді був популярний Roland D20 Workstation, це вже станція, на якій можна було писати. Ну, давай, найди. А то можна було видати тільки через комісійний тоді. Да. Знайшов я інструмент, вони купили на філармонію, він мені віддав додому, і я вже тоді почав вдома сидіти і писати, і тоді перші ці пісні. І «Біла вуаль», і «Королева», то все, і на тоді, то все перше моє аранжування, то все я собі сидів. Але мені дали малосімейку, 10-метрову. Я в тій малосімейці зробив свій балкон, застіклив. Це була ваша студія. Так, да, «Народ» і «Партія» – єдині ті три будинки біля цього універмагу «Україна», який згорів. Я в першому будинку жив. Я собі там поклав інструмент, наушники. Якщо було холодно, на кухні. Кухонька мацюнька така була, собі поклав інструмент. Така в мене була студія. Перша студія така на балконі, от малосімейці. Ось. А потім, дякуючи Сергію Ратушнику, якась замітка, десь він тоді був мером міста, була заміточка така невеличка, може, я не знаю, хто то написав, як то попало в газету, я вже був заслуженим артистом, по-моєму, що заслужений артист країни, от цього часу немає житла там, я не знаю, хто то написав, але така замітка попала в газеті, і на собі це побачив. Ну і викликав відповідних людей, ті, які відповідали. Мене там бурили всяко, як тільки не хочете.
що так буде, буде там через 100 років, через 500 років. Обіцянки. І це, і він викликав відповідних людей, каже, подайте документи. Людина каже, весь світ знає, а живе в трущобах. Ну, та дійсно там, хто там жив, відомо. І останній будинок, який здавався в Ужгороді, тоді ще за безкоштовно, на Капушанській вулиці, мені кажуть, приходьте туди під будинок, тримайте ключі. Ну, правда, тоді ті люди відповідні, від кого то залежало, написали двокімнатну квартиру. Він перечеркнув, написав в терміновому порядку трьохкімнатну квартиру. Двоє дітей в мене живуло, і дочка, і син. І ми в 10 метрах жили. Тоді стали під балконом і почали оголошувати списки, хто тут буде жити. Ну і зголосили мене. От тут, на другому поверсі, ваша квартира. Стьопка був маленький тоді ще син. І ми, от вам ключ. Ми заходимо туди, трьохкімнатна квартира. Направда, не дуже велика, але трьохкімнатна квартира. Ми заходимо туди, Сьомка забігає, тату, це що, все наше? Кажу, так, синок, наше. Стільки радості було. Не повезло мені, тому що я тоді вже мав контракт за кордоном, я працював, і я так. Я 2-3 місяці в Парижі, приїхав додому, привіз якісь копійки, а жінка вдома робила ремонт. Тобто наймали людей, робили ремонт. Мав в Італії контракт з імпресаріо, так само. І так само якось зароблялися копійки і робили. От так я вже тоді зупинився в Ужгороді, але без команди, без нічого, сам один. І сам почав писати, і сам потихеньку виступати. Народний артист України Степан Петрович Гіга і кіно, віно і доміно. Що вам імпонує з цього? Кіно? Кіно. Кіно, тому що це є велике мистецтво, це є в першу чергу спілкування режисера, акторів, тих всіх людей, які причетні до кіно, спілкування із людьми, із народом, через камеру. Ми можемо передати свої емоції, можемо передати те, що в нас тут. Ну, тому що ви музикант і ви теж говорите сцени з людьми. Так, мій кум, хрестий тато мого Степана, якось мені сказав, він священник, глава Кафедрального собору Ужгородського, каже, ми з ним на ви розмовляємо постійно, так от склалося. Він каже, дивіться, каже кум, у нас з вами, каже, одне завдання. Одна задача. Я виходжу перед алтарем до людей, проповідую добро, проповідую Слово Боже. Ви так само виходите на сцену до людей, проповідуєте добро. І, мабуть, це одна із найважливіших речей у митця – проповідувати добро. Зла у нас і так хватає. А от добре слово – глядачу. Ну, взагалі, глядач приходить до нас на концерт, він чітко знає, до кого він йде і для чого він йде. І артист, тобто я, повинен чітко знати, що я повинен подати глядачу. Що чекають? Що вони від мене чекають? Якщо я їм зробив добре, то, що вони хочуть почути, я слушаю, не хочуть почути ті ж мої шлягера, ті пісні, які вони знають, а ще що ти можеш нове нам показати? І тому, до речі, торкнуся трошечки написання пісень, історію, сюжет. Можна, ну, давайте книжку. Якщо в книжці можна сюжет розвивати і вкласти там, скажімо, чи таку книжечку, чи таку книжечку. Є час. Є час. В фільмі так само. У кліпі так можна, але менше. Але треба бути майстром, щоб це зробити.
у 16 рядочках вірш пісенний, 4 рядочки, 4 рядочки, 4. Треба викласти всю історію. Чому? Тому що кожен глядач, який прийшов у зал до тебе на концерт, він ті чи інші пісні має десь пережити. Переживає якусь свою маленьку історію, свою життєву історію. От. І тому, колись, коли я ще починав писати пісні, от ми ще з Антоном Михайловичем Драгомирецьким поетом писали, ще коли я був студентом, тоді була така мода ні про що. Хоча з Анатолієм Михайловичем це великий поет, тому що от, вони написали з Поповичем пісню «Спілки цибала». Але тоді так було модно, ні. Думаю, ну що я співаю, про що? Я сам не знаю, про що я співаю. А я ще щось мушу людям розказати. Тому я, наприклад, коли співпрацюю з поетами, я співпрацюю з Іваном Галібардою, з Данилом Андрійовичем Крищенко, Анатолій Фіглюк, поет-пісняр, дуже ми з ним багато пісень, з самих популярних, «Сон», там, «Наталі». В першу чергу повинен бути текст і маленька життєва історія. Тоді люди приходять у тебе на концерт, вони можуть пропустити через себе, тоді вони будуть слухати ще. Коли їм є що пережити в пісні. І завжди я кажу, якщо поет, пісняр, є поет, я поет-пісняр, різні специфіки. Якщо поет уклав у текст свою енергетику, частинку своєї душі, якщо композитор додавив своєї енергетики, якщо співак так само додавив свою енергетику, значить ця пісня буде жити, вона вже жива, тому що там вкладена частина душі, частина своєї енергії. І тому так глядач і сприймає. Оце, я вважаю, що це, ну, для мене це є важливо. Тобто не співати ні про що, а просто співати те, що маленька вистава. Маленьку історію. Так. Хотів би сказати, що коли ще раніше я сідався, що мої діти так само співають, займаються музикою. Так нас вчили в Радянському Союзі, що не треба вип'ячувати своїх дітей. Але з другого боку, коли я трошечки порозумішав, я, можливо, мудрішим став, не знаю, може ні. Я собі подумав, ну а хто? А хто моїм дітям допоможе, як не я? Батьківський обов'язок. Так. Ну, ясно, що у сім'ї, скажімо, лікаря, ну, воля-неволя, будуть виховуватися лікарі. Тому що є сім'я, кожен день про це говориться, дитина… Не живуть тим. Ну, як у мене в сім'ї музиканта, співака, ну, що, буде економіст, чи там, не знаю. Це я жартую. Якось Квітка, дочка, вона вже заслужена артистка України, коли закінчила 9 клас, каже мені, татку, я хочу поступати в музичне училище. Я так подивився на неї і кажу, доця, ну ти бачиш, як татові, це ж нелегко, це ж нелегкий кусок хліба. А може щось подумай, щось може, ти ще сльоза пішла. Бабуся тобі не забороняла, ти мені забороняєш, я не забороняю, але ти повинна знати, що ти стаєш дуже на тернисту дорогу, на тернистий важку шлях. Дорогу. На важку дорогу. От. Ну, закінчила музичне училище, потім поступила у Івано-Франківський інститут мистецтв, закінчила інститут мистецтв. Ось, заміж вийшла, маю онука, який так само співає і ще мацюньким, ще говорити не вмів, вже на сцені з нами був, танцював, тому що прийшлося возити його з собою. Так само і Степан. Син. Ще мацюнький, бо він міг там під порталом собі заснути, але їздив на студію, я приносив його в такому кошику з коляски, він там спав, я привезли, собі спав. Так що він в них вже в то, скажімо, самому маленькому, тут, в організмі. Степан, сценічне ім'я його Сіві Джей, він так само закінчив музичну школу, закінчив інститут мистецтв, магістр. Ну і зараз він є аспірантом, пише докторську роботу,
По мистецтвознавству, до речі, дуже, ну, як для мене, він знайшов таку цікаву тему екстремальний спів. Мені дуже багато розказує. Цікавих речей. Так, цікавих речей. Я ти думаєш, що каже хардрокери. Думаєш, вони кричать? Ні, каже, вони приберуть мікрофончик і все. І тому виходить таке. Я б ніколи в житті такого не подумав. Але він цікаві речі, ми з ним дуже багато розмовляємо. Я в нього дуже багато вчуся, тому що він молодий, він дуже багато музики слухає. Але якось так сталося, що в дитинстві я йому привив класичну рок-музику. Він, з дитинства я дуже багато дисків привіз, там, я десь біля 200 дисків. І він собі сидів, слухав. Якщо не слухати, скажімо, музики, різної музики, світової музики, класичної музики, ну що ти можеш створити? Як ти треба щось закупайся один-один, і що ти з повітря, що ти створиш? Ну створиш. У нас вже і термін такий є, какофонія, знаєте, да, яка то музика, да? Що хочеш, що віжу, то пою. Ось. Але для того, щоб володіти, скажімо, написанням пісні чи аранжуванням, ти мусиш щось знати, ми все слухаємо. От він себе мене, наприклад, присадив Pink Floyd, да, коли початок, їх самий початок був, ну, таке музику робили. Коли приєднався Гілмар, зовсім інакший стиль був. І я, наприклад, зараз навіть у машині маю, їду в машині, я слухаю є альбом Гілмара, така класна музика, що просто. Взагалі, я вважаю, що Pink Floyd, Led Zeppelin, Deep Purple, коротше, це є класика. Тобто, класик рок. Це класика просто. Світового рівня. Так. От я би казав, що кожен молодий музикант, співак, який починає свою діяльність, починав все з класики, світової класики. Тому що 2-3 акорди гуца-гуца – це не є проблема. От. Ну, співати так, як Гілмар співає. Чи гітарочку взяти так, як Стів Морс. Чи Квін – це взагалі, Фредді Меркьюрі – це для мене це було щось. Тобто, от я виховувався на такій музиці. Я виховувався тоді, коли куплялися пластинки за величезні гроші, пластинка 50 рублів, чи рублями руськими, 60, 100 рублів було, але ми купляли. При мінімальній зарплаті 48. Так. Але ми купляли, дякуючи, що я мав можливість на весіллях співати, на танцях зробити копійку, ми купляли диски. Правда, на великий жаль, в мене скільки було пластинок, що просто. Я навіть не знаю, куди вони всі поділися. Шкода, тому що то таке вже не повториться, цього вже не буде ніколи. Тобто, я Омега, тоді на той час вони ж випускали альбом і на угорській мові, і на англійській мові. А Піраміж взагалі єдина група, яка була в топ. Так. Ні, ну тоді мадярські групи всі були старші. Я пам'ятаю, тут в Укачеві, коли в старому будинку культури, чи не Піроміж, а ми всі тут були. Ну, Піроміж, здається. Я попасти не міг, там дуже маленький зал. А ми стояли на вулиці, слухали, та там вікна шибки вибивали. Вони вже тоді з апаратом серйозним приїжджали. А як приїжджали угорські команди сюди, з інструментами приїжджали, а назад їхали без інструментів. Тому що наші музиканти все розкупали, гітари хороші, да, все. А добрі часи були тоді. Тоді був інтерес. Я би хотів, щоб молоді колеги такі самі мали інтерес. Інтерес до того, жити тим. Інструмент повинен бути інструментом. Аранжування повинно бути аранжування. Я сьогодні, наприклад, мені дуже важко знайти, скажімо, аранжувальника, який би зробив те, що я хочу. Ну от я, мій клавішник Василь Жук і музичний керівник групи моєї, гурт «Друзі мої», він пише аранжування, дуже класно пише. Ось. І нарешті я потихеньку, ми починаємо. Каже, все, покажи. Поки я не став грати на гітарі, я не міг
ніяк добитися, щоб зробили мені таке аранжування, яке я хочу. Коли я став на гітарі, я сам собі пропишу так, як я це хочу. Ось. Але знову ж таки, це треба прожити життя, це треба любити. Чому я так і кажу, що від роботи треба отримувати задоволення в першу чергу. Так робити свою роботу, щоб не отримати задоволення. Якщо ти отримаєш від роботи задоволення, супер. І люди будуть отримати задоволення, ті, які тебе слухають, які за це платять гроші і приходять на твої концерти. Це дуже важливо. Важливо розуміти, хочеш ти це робити чи не хочеш. Любиш ти це, свою роботу, чи не любиш. Кладаєш ти туди свою душу. Колись я почув один вислів, я не скажу, хто це сказав, але я думаю, що ви це порозумієте. Коли я виходжу на сцену, я трачу частину своєї душі. Зрозуміли, хто? І так само, я вважаю, що так кожен, коли виходить на сцену, повинен тратити частинку своєї душі для тих, хто прийшов у зал. І тобі дає ту енергію, ту підпитку. Підпитку, раді чого треба йти далі. Так, ось. Десь так я все бачу. Треба любити роботу. Треба робити роботу, так. Діставати від неї задоволення. Однозначно. І ділитися однозначно з другими. Ні, можна... Є інша сторона медалі. Можете і робити пісні. Неважливо, подобається це комусь чи не, але що мені б це подобалось. Це я вважаю, це є не робота, це не робота. Я знову ж таки згадую, ми з Степаном там їдемо, можемо їхати 5-6 годин, там 10 годин, 12 годин в машині, і ми собі розмовляємо, що обов'язково дисків набирає, або колись диски, тепер флешечка, а на телефоні все є. Ми собі розмовляємо, каже, тату, каже, я в шоці, каже. Квіни, каже, Брайан мені прописував гітару, ж не було тоді ще, ну, можливо, були якісь примочки. Що вони чудили в студії? Вони відносилися до студії, як до інструмента? Комбіки підвішували, щоб був якийсь ефект, розгойдували комбіки, з мікрофонами бігали. Тобто люди тим жили. І це повинно так бути, музикант повинен цим жити. Не просто відробляти, можна і відробляти, а повинен тим жити. Коли ти працюєш, навіть в студії, коли ти працюєш, хтось думає, так не, що я собі заспівав той даблю наклав, то й все. Та неправда. А тому, що ти навіть через мікрофон, ти передаєш ті обертони, передаєш настрій, передаєш енергію. І навіть якщо ти просто собі так там відпрацював у студії, ну це так люди почують. Так ти почуєш. Якщо ти виклався. Немає інтересу. Треба зробити так, щоб був інтерес у людини навіть. Ага, включив пісню. О, класно. Або включаєш. Хочу сказати, що є такі пісні, наприклад, я вже по своїй практиці знаю. Є пісня, наприклад, так, записав пісню, так? Да? Угу. Ти думаєш, щось так собі, Бог з ним. Чим далі слухаєш, тим більше не подобається. Я навпаки. Зразу супер, бомба, так все класно. А потім пак, і вона пропала. Пропала. Просто зникла, розсварилася. Ну, є таке поняття, монтаж має відстоятися. Щось зробив, треба трошки почекати, щоб якесь не перше враження, а щоб щось трошки устоялося. І потім... Ну, так, щоб воно стоялося і, ну, ще раз кажу, без того, щоб ти вклав туди свою енергію, і з того нічого не буває. У нас так музиканти, ну, співаки, тобто кажуть, що тут повинен бути дрик. Тобто, не просто собі заспівати, а передати, щоб люди почули, щоб їм то сподобалося, щоб то лягло на ухо, не просто закричати, можна і закричати, можна все. А треба співати. Як мій професор мене вчив, я ще раз повторюся, не треба нічого будувати тут, нічого не треба видумовувати. Бог уже все продумав. Все дав. Все тобі дав. Тільки облагородься.
Пан Петрович, ви розказали, якою музикою ви надихаєтеся. Ви надихаєтеся нею з сином, але, напевно, ви і співпрацюєте із вашими дітьми. Розкрийте нам трошки цього секрету. Як вам? Часто запитують і сина, і дочку, чи тато вас не заставляє співати свої пісні. Абсолютно ні, не заставляю. У Степана є композитор, і поети, які пишуть пісні для нього, і Квітославі є. Степан співає аж одну пісню мою, і то недавно він попросив мене: тату, ти вже не співаєш пісню «Білу вуаль», вона мені дуже подобається. Можна я зроблю? Кажу, та роби. І він зробив зовсім по-свіжому своє аранжування. Руслан Талабіра аранжування зробив, бо він першу версію робив. Вашу версію. Да. І вони ж разом зробили цю версію, нову версію. Квітослава так само співає аж одну мою пісню. І ніколи я не заставляв і не насаждав. Абсолютно. Ні Степана, ні Квітку. Даня, внук, співає дві мої пісні. От він просто, він любить пісні, він вдома кожен день, в нього по 2-3 концерти. Тобто всі пісні мої переспівує, в нього є там апарати, який він собі закриває. Тату, мама, ведіть, вибирає із хати, щоб він сам лишитися і сам собі співає. Ось. Але що хочу сказати, що і чи Квітка, чи Степан пишуть пісню в студії, обов'язково просять, щоб я був. Так от, вони так звикли, щоб я був. Хоча я там багато не допомагаю, я просто є присутній, ну, можливо, десь підправлю. Ось. Ну і ще у нас, в принципі, є своя лабораторія. Тобто у Степана, у мене була в Ужгороді одна з перших студій звукозапису, називалася студія Giga Records. А Степан реорганізував, тобто зробив реорганізацію студії. І зараз студія називається Stevie J Records. Ось. І ми практично пишемо все у студії Степана. Тобто він як звукорежисер, як музикант, він записує вокал, він чистить, вже потихеньку вчиться зводити. Ось, ну, майже більшість, якщо немає концертів, то більшість часу він проводить у студії. Ну, досконалює себе як гітарист, однозначно. Ще, каже, тату, та я ще років 4-5 тому я ще грав так, як школяр, каже. Я кажу, синку, ну ти ж пам'ятаєш, як ми говорили з тобою, що все приходить з часом. Техніка. Пальці запам'ятовують, комп'ютер запам'ятовує, і ти просто себе тільки досконалюєш. Тобто ефекти, манери гри, культура гри. Ось. Він, Степан, не тільки, скажімо, як співак, він весь концерт на сцені. Моя програма, Квітослави програма, Даньки, своя програма. Тобто він з гітарою, він у нас як лідер гітара в команді і ще співає свої пісні. Ми практично ми всі разом, завжди разом працюємо. Якщо концерти є, серйозні концерти великі, то завжди всі разом. І Степан, і Квітка, і Данька, коли, правда, коли він має вихідні в школі, то він тоді їде з нами на концерти. Він тим живе. Ну, це є сім'я, це є моя сім'я. Крім того, і команда наша, гурт «Друзі мої», це так само вже як сім'я, тому що, наприклад, барабанщик, який зі мною вже працює на 30 років. Ми разом на сцені. Що ще можу сказати про своїх дітей? Мені не соромно за них. І не соромно, я тішуся. І завжди кажу, що діти повинні перерости своїх батьків. Тобто зробити більше, ніж робив я. В цьому мій сенс, в цьому мій сенс життя. Тому я віддав їм все, що я міг, все, що я знав, все, що я умів. Ясно, що і, скажімо, інститут, і училище, і школа музична, це було просто було формування
скажімо, як музикантів, як майбутніх артистів. А основа основ – це є практика, це є сцена. Тобто вони виросли на сцені, і вони до сьогоднішнього дня на сцені, Убоя, і Квітка, і Степан. І все би каже, ну, тату, я собі не уявляю, що я би міг ще в житті робити, крім того, що я, чим я займаюся зараз. Він це любить, він цим живе, Квітка так само. В нас усіх різні стилі. В Ростислава свій стиль, в Степана свій стиль, поп-рок, ну, а я той, ким я є. Ось, і на моїх дітях природа не відпочила. Мені не соромно. За них мені не соромно. Немає, кожен десь свої роботи, свої концерти їх запрошують. Але, як правило, ми завжди разом. У нас є і загальна пісня, батьківська пісня, яку ми співаємо, пісня «Дорога до храму». Ми разом співаємо, тобто фінал концерту. І ще одне важливе таке, яке зерно посадиш у землю, як ти його посадиш, от, таке воно і виросте. Ось я посадив добре зерно, я його виростив і тішуся, що це зерно проросло і воно росте далі. Знаєте, ми на землі не вічні. Колись, рано чи пізно, нас не буде, ще залишаться діти. Діти, які будуть продовжувати те, що ти започаткував, те, що ти зробив. І це дуже важливо, щоб дитині привити ласку, добро, повагу, культуру. Щоб не соромно було за них, щоб ніхто не показав пальцем, що ти виростив. Я вважаю, що я виховав добрих дітей. Ну, я вважаю, це мені говорять, я бачу, як пишуть у соцсетях. Я тішуся за них, я радий за них. Я радий, вони працюють на свою. Степана гітара і в студії, Степана гітара і вдома. І маленький комбік такий. Він вдома сидить, грає, приходить в студію, грає. Тобто форму підтримати постійно потрібно. Він якось мені розказав, каже, тату, каже, Інгві Малстін, він в монастирі закрився на 7 років. Нікуди не виходив, він просто грав. Тому він є Інгві Малстін. Тобто, знову ж таки, підкреслюю те, що важливо працювати над собою, важливо не зупинятися, важливо не відчувати, що ти вже щось досягнув. Ви говорили за музикантів, за музику, яку ви слухаєте, але дуже цікавий у вас був досвід джаз-рок. Це було 90-ті роки, тоді, коли я створив групу в Ужгороді, джаз-рок група «Бескіт». Там були цікаві музиканти, тоді дуже хороші музиканти, і тоді якраз Павло Петренко, барабанщик, якраз і почав зі мною працювати. Ось, і ми тоді, у нас був стиль джаз-рок. Я завжди любив цей стиль. І зараз, до речі, прийшов час, я одну із своїх старих пісень хочу реанімувати і хочу записати із івано-франківською такою командою джаз-рок група «Брацарі». Дуже сильна команда, керує музикант, він же аранжував мою пісню «Яворина» багато років тому, Ігор Юзюк. І я хочу цю пісню, це є пісня «Гусульське весілля», яку ми написали дуже давно. З Наталією Михайловичем Драгомерецьким ми написали ту пісню «Гусульське весілля». І я її хочу реанімувати, але, власне, в стилі джаз-рок. У нас він десь загубився, ось, ну, хоча гадюкини в свій час, вони це використовували, це і дуже класно, дуже, дуже молодці. Ну, як молодці, ну, це знову ж таки, це вже легенди і українська класика. Це вже класика. Українська класика. Ось, і... Моя душа співає і полум'ям горить. Але ніхто не знає, коли вона болить.
Це ваші слова. Слова народного артиста України. Володаря трьох золотих дисків. Так. Диски на протязі 20 років мого творчого життя. Я отримав три золоті диски за три альбоми. Золоті диски, які виготовлені у Мюнхені, там, де виготовлялися диски Scorpions, Ави, ну, коротше. На відомому лейблі. Так. І це вважаю, що одно із вершин ну, моїх досягнень, які я маю. Це чисто музичні досягнення, чисто за те, що я в моєму творчому доробку. Я дякую Богу, що я дійшов до цього, що я досягнув цього, і це приємно. І знову ж таки, це моїм нащадкам. Слова, які я написав, їх давно написав. Моя душа співає полум'я горить, але ніхто не знає, коли вона болить. Так. Артист на сцені, в першу чергу, я артист. І коли люди приходять на концерт, їх не цікавить твоє життя там. Тому що може бути перед самим концертом артиста, або не дай Боже, трагедія, або він нездоровий. Різні ситуації можуть бути. Але глядач у залі не повинен цього бачити. Він прийшов за емоціями. Так, і не повинен цього знати ніколи. Він прийшов за емоціями, він прийшов відпочивати. І артист повинен створити таку атмосферу, щоб ніхто не замітив, що в нього, не дай Боже, якась біда в житті. Скажу, коли ще я працював в філармонії, якраз власне джаз-рок-група «Баскет», в мене були сплановані гастролі, а тоді планувалося «Укрконцертом». Ось, і в мене народжувався син. І я мене переконували по телефону, я дзвонив, вже дружина була в лікарні. І так сталося, що їй не показували сина, і вона не знала нічого, в чому справа. Я хотів їхати, мені заборонили їхати. І так сталося, що син помер. На третій день після народження син помер. А я працював концерт. Така доля артиста. Була інша ситуація в мене, коли я поховав тата, а були заплановані концерти, ясно, що їх ніхто не знімав, їх ніхто не. Ну, ясно, що не зразу на другий день, це було десь через тиждень. Так мені важко було, тому що я втратив батька, але я виходив на сцену, працював, ніхто не знав, що в мене в сім'ї трагедія. Це дуже важливо. Важливо, знову ж таки, я вважаю, що це майстерність артиста, це не маска. В ніякому випадку це не є маска. Це є майстерність артиста, який не повинен показати, чи у тебе є якесь горе, чи у тебе щось не склалося. От від цього є і ці слова я написав. Буває різне, буває якийсь стрес, буває ще щось. Знову ж таки, в першу чергу, ти є на сцені артист. Тобі дав Бог право бути на сцені. Використай це право. І зроби це достойно, тому що перед тобою глядач, перед тобою люди. Ти повинен зробити це професійно. Я завжди розказую, якщо тобі дав Бог талант, то гріх не поділитися своїм талантом з глядачем. Якщо він є в тебе, якщо тобі Бог дав. І тому я вважаю, що в першу чергу ти на сцені артист, ти митець. І ти готуєшся до концерту, ти хвилюєшся, ти готуєшся до зустрічі з своїм глядачем і будь добрий, дай йому те, за чим він прийшов. Тому десь так воно виглядає. Взагалі, деколи так кажуть, що там співак вийшов на сцену, ти заспівав собі, ти поїхав. Але ніхто навіть не догадується, що за тим криється. Скільки роботи
треба вкласти, щоб ту пісню зробити. Щоб довести її до того рівня, коли вона сподобається глядачу. Ніхто не знає, що артист приїхав, можливо, і за тисячу кілометрів у машині, відпрацював і сів в машину, і знову поїхав там за 500 чи за 600 кілометрів. Цього ніхто не знає. І не повинен знати, тому що це є справа моя. Раз я для цього народився, раз я посвятив цій роботі все своє життя, з маленького, коли мені купили гармошку, значить, я повинен бути, залишатися тим, ким я є. Я повинен творити добро, якщо я це можу творити. Тато мене покійний вчив, каже, сину, дивися, якщо ти не можеш допомогти людині, ну постарайся не заважати. Я пам'ятаю, мій тато простий кочегар був, але він мені дуже цікаві речі говорив. Тобто не заважай, якщо ти не можеш зробити. Якщо тобі не дав Бог, ну не роби краще. Але не заважай комусь. Тому дуже я багато навчився. Скажімо, старі люди, вони були мудрі люди. Я пам'ятаю дідові слова, я пам'ятаю татові слова, хоч мого тата вже давно немає, і мами немає. Але я знав і відчував батьківську любов. Хоч прості люди, тато простий, мама проста, але я відчував батьківську любов. Навіть мама, коли приходила додому з роботи, вона обов'язково нам, навіть хоча б карамельки, але приносила нам обов'язково. Навіть ту гармошку, яку я попросив, мені не відмовили батьки. Але 25 рублів від зарплати 70 рублів – немалі гроші. Але я попросив, вони купили дитині. По такому принципу живу я. Я стараюся дітям помогти. Ні, не балувати, що от вам все, беріть все, що хочете. Але допомогти. І я надзвичайно люблю робити подарки. Мені це приємно. Коли я отримую подарунки, ну, я стидаюся. Я така людина, я взагалі стидаюся, коли мене пізнають. Коли там сфотографуються зі мною. Я така людина по натурі, по життю, я стидаюся. Стидаюся, коли мене десь хвалять, не люблю. Але похвалити когось я люблю. Подарувати подарунки я люблю. Тому що, особливо, коли ці подарунки даруєш від душі своїм близьким, дітям, це важливо. Тому я своїх дітей дуже люблю і так само навчаю їх жити так, як я прожив життя. Щоб було не соромно, і щоб було куди оглянутися, і щоб було видно, що ти там за собою лишив. Це дуже важливо. Дуже важливо. І дуже важливо, скажімо, у моєму житті, у моєму розумінні, дуже важливо залишити за собою щось. Тобто, нащадкам, поколінням. Якщо я в житті, мені Бог дав, що я в житті хоча б написав і заспівав одну пісню, яку співають люди, я є щаслива людина. Михайлюк, звичайний, Василь Михайлюк, його вже нема, він вже давно помер, звичайний вчитель музичної школи, він народив черемшину, яку співає весь світ. І всі знають, що пісня народна. Народна. А в пісні є автор. То Михайлюк, він є щаслива, найщасливіша людина, тому що його творіння, його пісня визнана народом. Що його пісню назвали народною. Володимир Івасюк, «Червона рута». Вона вже є народна, її співає весь світ, народ співає. Так, як пісні Ігоря Білозіра. Ось. Я буду найщасливішою людиною, якщо моя пісня хоч одна не стане народною, але стане улюбленою пісню, коли її заспівають за столом. Ну, так само з Євориною історія, назва пісні «Уральським саду». А народ її назвав Єворина. І так воно є до сьогоднішнього дня Єворина. І я вважаю себе теж щасливою людиною, що я зумів щось зробити те, що люди собі взяли і полюбили. Чи там пісня «Сон», чи «Єворина», чи «Друзі мої»,
Тобто одна пісня, якщо вдалася, значить, отець вже є щаслива людина. Тому я хотів би, щоб і мої діти досягли того рівня, коли якась хоча б одна пісня, вони створять щось, одну роботу таку, яка припаде до душі глядачу, і глядачі будуть собі її співати і будуть його запрошувати, чи Квітослав, чи Степана, бо вони хочуть почути власне ту пісню і власне в його виконанні. Ось завдання митця. Скажімо так, побажаємо їм багато пісень, такі, які би були народними. Пісня, яку я написав у колі своїх друзів, для своїх друзів, і завжди співаю для своїх друзів, і в залі, тому що всі, хто приходить на мої концерти, це є мої друзі, це є мої шанувальники. Друзі мої, я п'ю цей келих до дна, друзі мої, бо є в нас думка одна, друзі мої, налийте знову вина, друзі мої, бо є в нас доля одна.